відрада для душі і серця, можливість помріяти, пережити або виплеснути нові емоції. Кожен шанувальник мельпомени Італії по-своєму трактує поняття «мистецтво». Для самих же театральних діячів це щоденне свято. У Міжнародний день театру шевченківці презентували глядачам знамениту оперету. «Містер Ікс» – це вистава про долю людей, які закохані в один одного, всупереч життєвим негараздам, знаходять один одного, з'єднують свої долі. І далі вони будуть щасливі, бо підуть однією дорогою в один край, в одне омріяне щастя. Сьогодні у нас праздник міжнародний, День театру. Я хочу поздравити всіх жителей планеты. Хочу поздравить наш город, хочу поздравить наших зрителей, наши три театра, которые представляют нашему зрителю великолепные работы, вдохновляют их, духовно подпитывают, и мы подпитываемся нашими зрителями, потому что идет взаимный обмен энергетикой, і хочеться пожелати, щоб ця життя продовжувалась вічно. У сюжеті казкова атмосфера цирку, закулісні інтриги і, звісно, справжнє кохання, яке долає всі труднощі. Одні переживали життєві перипетії на сцені, інші вболівали за історію містера Ікс та його коханої Теодори Вертьє в глядацькому залі. Криворіжці кажуть, зустрічі з мистецтвом завжди піднімають настрій і налаштовують на позитивну хвилю. Театр – це завжди свято. Ви подивіться, які жінки всі вбрані, в шляпках, у брючках, такі всі гарні, файні. І сьогодні, я думаю, що ми два зайця зловимо зразу і подивимося спектакль, і донатимо на наші пікапи. От, всі дуже задоволені, всі дають гроші, залюбки. І весна на дворі, душа співає, в театр хочеться. Свою роботу в професійне свято митці присвятили збору коштів для ЗСУ в межах міського марафону «Єднаємося заради перемоги КР». Сьогодні ж ще день театру, то хочеться відчути свята. І сьогодні ще й день донат. Хочеться допомогти нашим визволителям, які там на передньому краю захищають нас, щоб ми могли сходити сьогодні у цей день і послухати наших чудових виконавців чудовими голосами. Я бажаю всім присутнім, щоб сьогоднішня вистава була тихою і спокійною, але щоб наші виконавці, наші актори відчули всю теплоту залу. Так і сталося. Атмосфера оперети нікого не залишила байдужим. Хочеться натхнення побажати, щоб їм хотілося виступати, радувати людей. Що основне в театралі? Вони радують людей, віддають свою душу, показують ось. Ми хочемо їм побажати, щоб вони були задорні, здорові, щасливі, щоб хотілося працювати. І несли мистецтво в нас і наші, нашому народу. Ми дуже їм вдячні дуже за все. Вдячні, здоров'я їм і всіх благ. Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.